Вітаю! Ми продовжимо говорити про те, як можна розуміти, читати, осмислювати візуальність, зображення. І сьогодні поговоримо про дуже важливий аспект, про ідеологію. Я вже згадував раніше в контексті статичних чи рухомих зображень, що основна програма осмислення або зрозуміння того, що перед вами зображено, полягає в декодуванні ідеологічної схеми, ідеологічної програми того чи іншого зображення. Ролан Барт, відомий французький семіотик, мислитель, він допомагає нам тим, що пропонує різні плани того, як конструюється смисл. Тобто він говорить про такі поняття, як денотат і конотат. Денотат – це конкретне розуміння того чи іншого об'єкту. Наприклад, це келих води. Якщо я його сфотографую, в принципі, денотатом зображення цього келиху буде келих води. Тобто воно означає те, що ви бачите. Конотат означає дофантазоване, додане до зображення. Конотатом до цього зображення може бути спрага або навпаки наповненість, ідея про напівпорожній, напівповний стакан води. Тобто конотати – це те, що ми додаємо, і конотати зазвичай невидимі. Якщо я бачу цей келих в денотаті, в конкретній цій репрезентації, то всі домислені, дофантазовані розуміння, вони повинні бути якось реконструйовані. Вони залишаються невидимі. Тому ми дуже часто говоримо про міфи і про ідеології. Тобто міф, подібний до ідеології, звичайно, вони трошки розрізняються, але ми будемо розуміти ідеологію в досить широкому такому контексті. От перед вами світлина з колекції Центру міської історії, але зберігається ця світлина в Києві, в Центральному державному кінофоно-фотоархіві. І вона показує радянського солдата, який стоїть на вежі Львівської міської ратуші, і він фільмує місто. Денотатом цього зображення є людина, яка фільмує місто. Конотатом можуть бути різні речі. Для когось конотатом може бути оператор, аматор, військовий аматор – це вже інші речі, військовий документаліст – ще щось інше, колонізатор, завойовник, який споглядає на те, що він освоює. Тобто це все входить в зону конотатів, але вони не є присутні в цій світлині. Це все треба здогадуватись або реконструювати. В такому сенсі ви розумієте, що будь-яке зображення, воно виступає тригером, який вмикає певні дискурси, певні ідеї, міфи, певну ідеологію, яка стоїть за висловом, який цей зображення вмикає. Тобто це от картинка з військовим, радянським військовим на ратуші на Львівській ратуші, того, хто прихильник і ввійшов в ідеологію націоналізму, вмикає агресивну якусь реакцію, що це там окупант-завойовник. В когось, хто абсолютно не цікавиться такими речами, а цікавиться, наприклад, кіноаматорством, камерами, перші конотати, асоціації будуть, звідки він взяв цю камеру, що це за тип камери, як він знімає, а що йому там треба, на що він дивиться і так далі. Тобто ми маємо дуже різні ідеологічні схеми, які вже в нас закладені, працюють через картинку. Або картинка, навпаки, їх підкріплює, або вона їх якось провокує. Отож, для того, щоб пізнати смисл зображень, треба визнати, що цей смисл створюється не лише в голові, в автора чи глядача, але й всередині динаміки влади та ідеології. Тобто ми можемо думати, що ми якісь є незалежні, і ми суб'єктивно оцінюємо правильно, і наше судження є реальним, об'єктивним часом, можемо сказати, але ми завжди є включені в якусь систему ідеології, і ми не можемо вийти за межі цієї системи ідеології. Звичайно, ми можемо рухатись між ідеологічними схемами різними, але все-таки ми завжди залишатимемося в рамках певних міфів. Зображення – це важливий простір, за допомогою якого, власне, ідеології виробляються. І ці ідеології ми можемо трактувати як системи поширених переконань, що сонце
світить і створює життя на планеті, що ця планета кругла, що жінки і чоловіки рівні, або навпаки не рівні, так? Що владу в цій країні може мати президент і якесь міністерство. Так? Тобто це все не природні речі. Вони вибудовуються виключно навколо наших уявлень про світ і переконань про світ. Зображення, образи, засоби масової інформації, які їх поширюють, є однією з форм, за допомогою якої ми залучаємо інших до того, щоб поділитися певними поглядами чи піддати сумніву інші погляди. Тому влада за медіа, влада за канали, через які транслюються зображення, має дуже важливе значення. Перед вами теж світлина Михайла Сенькєва, з колекції Михайла Сенькєва, Центру міської історії. Ви бачите умовних аматорів, спортсменів, тобто людей, які виступали в ролі трудівників в радянський час, які теж ведуть культурне життя, займаються спортом, наприклад. І звідки ми це знаємо? Тому що на першому плані цієї світлини написано «Цех номер 18». Тобто це не є команда там, «Динамо» або «Спартак», або ще якась назва, а ми маємо команда «Цех номер 18». Тобто є якісь підказки, які завжди в зображенні допомагають нам розчитувати, яка ідеологія за цим стоїть, бо далі ми вже можемо багато чого дофантазовувати. Чи ці люди добровільно займаються тим спортом, як вони потрапили на цю світлину, для чого це робилось, чи це якесь свято, чи це підприємство і так далі. Ідеологія діє як широкий, але неодмінно спільний набір цінностей та переконань, завдяки якому люди переживають свої складні стосунки у низці різних суспільних мереж. Тобто ідеологія – це те, за допомогою чого ми розуміємо світ і пізнаємо цей світ. Ідеології є дуже різноманітні, вони перетинаються на всіх рівнях культури. Від релігії до політики, від вибору моди, від мого взуття чи моєї сорочки. Ми можемо дуже чітко проідентифікувати, до якої ідеології ми належимо. Можна сказати, що ідеологія – це засіб, за допомогою якого певні цінності, наприклад, свобода особистості, прогрес, важливість сім'ї чи неважливість сім'ї, здаються природніми. Вони такими комунікуються, як натуральні. Ідеологія виявляється в поширених припущеннях не лише про те, як все відбувається в тому світі, але й про те, як все має бути. Коли вам священник каже, що «жінко, ти мусиш слухати свого чоловіка», це частина ідеологічної схеми, яку проповідує церква. Тобто, звичайно, церква каже те, що і чоловік повинен слухати свою жінку, але комунікатор цієї ідеології, він, напевно, має можливість наголосити той чи інший аспект. Подібно, хтось, хто є прихильником ідеології атеїстичної, може говорити цілком протилежні речі, і ви дуже легко можете ідентифікувати, хто належить до якої ідеології. Перед вами світлина з колекції Сергія Братковського, з міського медіа-архіву Центру міської історії. І вона, наприклад, показує абсолютно неінформативне зображення, тобто стіна, на якій є якісь різні надписи. Але, власне, подібним є світ ідеології. Це якась така хаотична стіна, на якій є купа різних дискурсів, надписів. І всі борються за те, щоб ми правильно чи по можливості, так як потрібно це комусь, прочитали ці надписи. Зазвичай роль спостерігача, той, хто спостерігає, і тому, кому делеговано право фотографувати, знімати, робити картинки, воно дуже пов'язано з владою. Якщо ми історично дивимося в минуле та й в сьогоденні, ми бачимо, що гроші на фільми дає держава, а утримує телебачення переважно олігархічна система, бодай в нашій країні. Тобто ми не маємо особливих ілюзій, що телебачення не комунікує олігархічні цінності або систему, яку олігархи нав'язують, наприклад, своїм суб'єктам через канали телебачення. І це радше проблема, що держава в тому сенсі не є сильною, наприклад, в нашій країні. Але завжди зображення пов'язані з владою і з ідеологією. П'єр Борд'є, який багато писав про ідеологічність фотографії, зокрема, твердить, що світлина є не просто механічний засіб схоплення фіксувальної реальності, а, власне, вона є результатом довільного вибору. І цей довільний вибір, він завжди ідеологічний. Він зазвичай відображає настрій, стан і потребу того, хто фотографує, а часом навіть буквальне завдання того, хто робить ту чи іншу світлину. Він пов'язував світлини з
з робочим класом, наприклад. Ну, звичайно, це був трошки інший контекст з минулого, і, можливо, деякі ідеї його вже не зовсім актуальні, але він це назвав low-brow art, тобто мистецтво невисокого гатунку. Тобто, і він розрізняв, наприклад, між живописом, що живопис, він оперує метафорами. Картини зазвичай складніші, в них є значно вищий рівень абстракції, там рівень денотатів може бути складнішим, ніж це є фотографії. Фотографія має буквальний денотат, вона фотографує те, що перед нами, те, що ніби є відразу за камерою, а вже розпочковуються, розширяються оці інтерпретації через конотати. В картинах це складніше. Через це П'єр Бордьє казав, що фотографія, вона є для класів, яким не треба, ну, наприклад, робітничий клас. Тобто їм не треба заходити в довгі дискусії, чим є картина, що є зображення. Зображення можна просто робити. І, відповідно, фотографія є дуже демократичним медіа, і багато художників авангарду в 20-х, 30-х роках, вони вважали, що, власне, фотографія, поза тим, що вона є таким простим медіа, яке може асоціюватися з робочими класами, які не мають отих елітарних всяких бажань великих. З другого боку, вона теж асоціювалася з авангардністю і з демократичністю. Тобто це метод, за допомогою якого вважали художники того часу, конструктивісти, авангардисти, які писали багато про ці зображення, вони вважали, що майбутнє буде, власне, за технічними репрезентаціями, за технічними зображеннями. І, звичайно, це дозволяло фотографувати, от як на цій світлині з колекції, знову ж таки, Центру міської історії, ви бачите, звичайно, щоденність, тобто щоденність життя людей, їхній відпочинок на природі, їхні посмішки, які, здавалось би, не мають ніякого ідеологічного навантаження, але вони теж несуть за собою певну ідеологічну конструкцію, яку ми можемо читати. Тобто цей інструмент в руках простих людей, він створює теж певні форми репрезентації, які нам про щось розповідають. Отож, ми на фотографію можемо дивитися з дуже різних перспектив, з дуже різних модусів, так скажемо, ідеологічних схем. Наприклад, ми можемо сприймати, що фотографія є документом. Фотографія часто сприймається як об'єктивний документ, тому що ніби зображення насвітлюється на світлочутливу поверхню, і, в принципі, тут мало є місця для особливих домислів. Це теж ідеологічна позиція. Сприймати фотографію, світлину як документ, воно має багато критиків, така позиція, тому що завжди є точка зору того, хто фотографує. Чи це буде нижня, бокова, погляд, кути і так далі. Цілий ряд фотографів описували ситуації такі, що вони перебували в ситуації, яка мала настрій один, а коли вони фотографували, ця фотографія відображала зовсім інший настрій. Тобто, здавалось би, об'єктивний спосіб репрезентації не такий вже й об'єктивний. Дуже часто фотографія пов'язана з важливими подіями, вона має таку форму перформативності. Це дуже відома, це цілий ряд фотографій, одна з них, Малькольма Брауна, самоспалення в'єтнамського монаха в 1963 році. Такі світлини, вони стають дуже часто тригерами, вони вмикають уяву в людей з політичних систем. Зокрема, щодо цієї фотографії існують такі перекази, що президент Америки на той момент звернув увагу на те, що відбувається у В'єтнамі. Тобто ціль була досягнута, самоспалення в'єтнамського монаха мало на меті піддати сумніву і покритикувати ідеологічність католицької влади в той час у В'єтнамі. І В'єтнам потрапив в сферу поглядів величезної країни і потужної, згодом це привело до Великої війни, але в загальному дуже часто фотографії чи зображення виступають, вони вмикають певні ідеологічні теж суперечки, наприклад. Це відома робота, це не фотографія, це графіка, яка передує фотографії, але кілька років фактично до винайдення фотографії Оноре Дом'є намалював в 1834 році ось цю літографію. Це тиражоване зображення. Воно фактично було перед фотографічним способом створення масових зображень. І це покарання поліцейськими і армією
людей в певному кварталі, в Парижу, вулиця Транснонен, 15. Тобто вона відоме зображення, бо тут намальовані трупи. І зазвичай ціль була така показати жорстокість влади. Та? Як ти можеш показати жорстокість влади? Ти показуєш її через результати того, що ця влада робить. І дуже часто камера чи рука художника, вони можуть бути інструментами звинувачення. Та? Тобто зображення дуже часто використовується як інструмент звинувачення. В Яд Вашемі, в Ізраїлі є ціла секція світлин і апаратів, які розповідають про те, як фотографувалися ці злочини і які є візуальні докази, і це дуже важливо, візуальні докази, власне, злочинів нацистів в Другій світовій війні. Та? Тобто наше переконання, ідеологічне переконання в те, що світлина чи зображення можуть бути доказом, вони дуже важливі. До речі, цікаво, досі в американських судах фотографії заборонені. Ви можете тільки малювати засідання суду, і це робить художник-графік. І це теж має певну ідеологічну установку, коли можна яким способом репрезентовувати ті чи інші події, і наскільки вони об'єктивними чи правдивими. Перед вами теж зображення, це фотографія Олександра Глядєлова з Майдану 2014 року. І ви бачите надпис в верхній частині цієї світлини «Яник, ти наступний». Це перед нами мертві тіла людей і дуже виразний меседж, який схопила ця світлина. І відмінність цієї світлини від вулиці Транснонен Оноре Дом'є полягає в тому, що в випадку з Дом'є ми можемо завжди думати, що він щось додумав. В випадку з світлиною Глядєлова ми впевнені, що це було, і воно було саме в такому жахливому вигляді, як перед нами постає. Дуже часто фотографія вона може створювати видимість участі. Тобто люди з апаратами вони сунуться всюди, в події, в різні в натовпи, вони намагаються схопити реальність. Вони фактично перетворюють потік життя на якісь умовно важливі події. Як визначити, яка важлива подія, яка не важлива? Ніхто толком не знає, крім політичних якихось подій. Відповідно, камера, вона всюди суща, вона фотографує постійно все підряд. І це створює відчуття для багатьох людей, коли вони дивляться на світлини з таких вихоплених потоків життя, так ніби ми підглядаємо і спостерігаємо за життям. Тому що є дуже важливий момент. Світ навколо не має ніякого смислу. Він просто собі тече. Якщо ви не релігійна людина, то він хаотичний, в ньому немає жодного смислу, що стосується людини. Дощ не падає для того, щоб нам було добре чи погано. Сонце не світить для того, щоб нам було добре і погано. Світ існує, і ми існуємо в ньому. Що робить фотографія? Фотографія чи будь-яке зображення приносить смисл, тому що рамкуючи елемент, фрагмент світу, вона конструює якесь повідомлення. І це повідомлення можна передати іншим. Дуже часто за апаратом, як на цій світлині, це є з колекції кінофотофонного архіву у Києві, робота аматорів. Дуже часто нам здається, що за апаратом стоїть одна людина, але за апаратом може стояти ціла група, колектив людей. Тобто взаємна уява тих, хто дивиться на світлину, і тих, хто конструює світлину, вони можуть бути дуже груповими, колективними, не обов'язково індивідуальними. Відповідно, П'єр Борд'є говорить, що дуже часто щодо світлин є таке відчуття, що вона несе елемент істини. Звичайно, це така трошки оманлива історія, бо ми розуміємо, що все-таки ця істина завжди є суб'єктивною, вона подана з певної перспективи. І тут важливо дуже пам'ятати, що все, що ми бачимо на фотографії, навіть на будь-якій технічній репрезентації, це тільки те, що той чи інша людина, а там ще може бути редактор, медіа, журнал і інші агенти, поки ця картинка дійде до нас. Все, що ви бачите на цьому зображенні, це є тільки те, що хотіли вам показати. Це не є істина чи об'єктивна правда. Як, наприклад, на тій світлині, де ви бачите людей, які відвідують Ужгород, і вони фотографуються обов'язково біля монументів. Тобто оця практика фотографування біля монументів, вона з одного боку істинна, тому що ті люди там стояли біля того монументу. З другого боку, вона дуже сконструйована, тому що вона відображає певну потребу і певний модус
конструювання візуальної реальності для певних потреб. Це робиться для якогось фотоальбому, який має бути елементом пам'яті, але пам'яті обов'язково ідеологічно навантаженою. Це з нами це досі залишається. Ще одну таку важливу ідеологічну аспект фотографії є те, що ми зазвичай хочемо привласнити якийсь елемент часу або сюжету навколо, і відповідно ми це фотографуємо. Це таке бажання щось собі забрати. Це не стільки висловлювання про світ може бути, а це такі мініатюри реальності, які людина хоче собі забрати в вигляді сувеніру. В такому контексті Сюзан Зонтак говорила, що найзавзятіші фотографи і вдома, і за кордоном, мабуть, ті, у кого відібране минуле. Тобто вона аж так радикально йшла далі, говорячи, що ці люди, які мають потребу постійно фотографувати навколишній світ, у них щось є проблема з усвідомленням, сказати. Вона говорить, що в них забране минуле. В 20-му, 21-му столітті фотографія теж є частиною такого воєристського, скопофільного, ми вже про це говорили в контексті Фройдової теорії, ставлення до світу. Ми хочемо постійно за чимось підглядати, ми хочемо мати ці елементи цього світу. А крім цього, світлина, вона може бути, на світлину можна дивитися як на бажання співучасті. Тобто зазвичай люди в 20 столітті, коли все перетворилось на перформанс, і ми дивимося на життя як на театр, світлина, яку робить хтось, ви, чи я, чи будь-хто, це така перформативна дія, яка свідчить про те, що я тут був, я теж брав участь в цьому, і це такий індикатор участі в житті. Підглядання – теж важливий сюжет ідеологічний, який ви можете знайти в будь-якій світлині, особливо підглядання характерно для так званого жанру вуличної фотографії. Особливість цього жанру полягає в тому, що намагаються спіймати людину в той момент, коли вона не позує. Тобто ми вже всі розуміємо, що після появи фотографії був такий період, коли ви бачите на світлинах антропологічних, тих, які використовували етнографи, наприклад, десь в горах, чи в Африці, чи вивчаючи первісні культури. Люди не розуміють, що відбувається, і вони природньо позують, тому що вони не знають, яка функція цього апарату. Тільки дізнавшись, що робить фотоапарат, люди починають позувати, тому що світлина завжди проявляє вашу соціальну позицію. Вона не стільки показує те, ким ви є насправді, вона показує такий перформанс, де ви є, як об'єкт, якого показують, ви є теж той, яким ви хочете бути, яким ви хочете виглядати, і вона це теж показує, або приховуєте щось. Ну і третє, ви є таким, яким вас хоче показати хтось, хто вас фотографує. Припустимо, той же ж антрополог може ту первісну людину фотографувати з певного ракурсу зверху вниз, показуючи її другорядність в відношенні до білої людини, яка робить акт пізнання. І в всіх цих аспектах, навіть в композиційних, формальних, ви бачите, наскільки це самоконструювання, ідентифікація, вони пов'язані з картинкою. Ну і на кінець, про ідентичності можна багато говорити в контексті зображень. Я вже згадував про теорію дзеркала і Жака Лакана, і про те, що для конструювання будь-якої людини дуже важливий елемент, важливий аспект, етап є етап впізнавання себе в зображенні, в тому зображенні, яке конструює для нас соціальний світ, яке конструює для нас ідеологія. І є дослідники, які вивчають найбільш ідеологічно насичені зображення, наприклад, рекламні зображення, які намагаються постійно вам щось продати. Є така дослідниця Юдіт Вільямсон, вона зібрала величезну колекцію реклами і написала цілу працю про рекламу. І вона говорить, що наше несвідоме зв'язування об'єктів, зображень та емоцій створює власне значення зображень. Смисл не існує без нашого активного мислення. Будь-яке зображення мусить осмислюватись, і, власне, осмислюється воно за посередництвом різних знаків, цінностей і так далі. І
Образ, будь-яке зображення, опирається на певні існуючі і референтні системи. Це інша назва ідеології. Тобто ми можемо, Юдіт Вільямсон, вона ідентифікує так, що існує конотат, денотат і конотат, так як казав Ролан Барт. Але конотат, вона їх трошки розщіплює і називає їх різні. Вона каже, що їх можна вважати референтними системами, їх можна вважати міфами, їх можна вважати ідеологіями. В будь-якому випадку це ті системи, які говорять, яким природнім є той стосунок, який перед вами виступає в картинці. Це ті спільні коди, які допомагають нам впізнавати, ідентифіковуватися з тим чи іншим зображенням. Відповідно, для того, щоб викрити ідеологічну роботу зображення, ми повинні вміти усвідомлювати оці несвідомі зв'язки, які відбуваються тут, в голові, коли я дивлюсь на картинку, бо картинка просить мене ці зв'язки зробити. Розумієте? Тобто картинка, вона в принципі конструює певну ідеологічну схему, але ідентифікується вона у мене. І якщо я знаходжу відповідь на цей ребус, я з нею зв'язуюсь. Тобто про це дуже багато говорять в контексті, наприклад, реклами з використанням жіночого тіла. Тобто дуже часто є ідеалізоване жіноче тіло, худеньке, з виразними бедрами, грудьми і так далі, з очима, з волоссям. В реальності ж люди дуже різні, і жінки дуже різні. Але оцей ідеалізований образ жінки, він дуже починає сильно діяти на маленьких дівчаток, які хочуть ототожнюватися з цим ідеальним образом жінки, яке комунікується через рекламу. В основному, яка скерована на чоловіка, якому має подобатись ця ідеальна жінка. Але може бути теж зворотній флип такий. Тобто часто є, наприклад, фірма DAW, вона використовує тіла жінок, які виглядають натурально. Наприклад, Альона, реперша, недавно заспівала цілий кліп, власне, для рекламної кампанії, яка ведеться цією фірмою вже в останніх 50 років. Тобто вони рекламу будують на зворотньому контексті, що будь собою, стань собою, будь натуральною, полюби себе і купи мило DAW. Тобто, з одного боку є оце нав'язування через ідеальну картинку, з другого боку завжди в системі капіталізму можна нав'язати це в зворотній спосіб. Юдіт Вільямсон каже, що зображення завжди нас творять. Картинка інтерпелює нас. Це дуже важливе поняття з марксистської теорії. Інтерпелювати – це фактично якби звертатися, але вас буквально спіймати і притягнути сюди. Картинка має силу майже фізичного введення вас в свій світ знаків і значень, пропонуючи вам певну суб'єктивну позицію в ідеологічній системі. Коли нас інтерпелюють, каже Юдіт Вільямсон, ми обмінюємо себе з позицією, створеною зображенням. Тобто ми ідентифікуємося з ковбоєм Мальборо, ми ідентифікуємо себе з якимось міцним чоловіком, з Джеймсом Бондом, який має багато жінок, ми хочемо бути таким, як ми. І ця інтерпеляція, вона, власне, має таку магічну дію. Парадокс інтерпеляції образу полягає в тому, що він намагається перетворити конкретних людей, мене чи вас, на ідеологічних суб'єктів. Я починаю вірити так, як ця картинка комунікує оцей міф. І звертається вона до мене як до унікального, індивідуального агента, який ніби вільно вибирає, але насправді нічого я не вибираю, вибір вже зроблений. Тобто все, що потрібно зробити, це тільки ідентифікуватися з цим образом, який вже сконструйований. І в багатьох прикладах реклами, якось на цьому зображенні, вона може бути досить делікатно зроблена, але ви розумієте, що віскі не має прямого конотату з жінкою. Тобто, але оця конструкція, яка має скластися у вас в голові і зв'язати це, що алкоголь веде до класних, приємних стосунків з жінками, це і є оцей спосіб інтерпеляції, з допомогою якого вас можна ввести в систему цих значень. Ми створюємо себе в зображенні, картинка пропонує будь-якому суб'єкту дзеркальне відображення, за допомогою якого можна ідентифікуватися, тобто збудувати себе з різних оцих образів, які це зображення пропонує. Цей образ стає символом, за допомогою якого суб'єкт може пережити уявне, ілюзорне почуття самоідентичності, єдності з цим образом. З вишиванками, з будь-чим, що вам пропонується. Ми прагнемо бути цим образом, завершити і створити себе через образ, оскільки нам бракує чогось, ще з дуже глибокого дитинства, що образ має. Тобто ми хочемо щось мати, що є там, але в нас цього нема. Відповідно, картинка активно конструює відсутність. Вони створюють простір для нашого бажання і одночасно обіцяють нам здійснення цього бажання. Отож, ще раз повторю, зображення
активно конструюють те, чого нема у вас. Так? Вони конструюють те, що умовно можна назвати відсутністю. Вони створюють простір для нашого бажання, для того, що ми дуже хочемо, і обіцяють, що це можна здійснити. Якось в цьому зображенні ми маємо чудового, гарного чоловіка з пістолетом, перепрошую, і чудову жінку, яка зазвичай мусить повернутися до нас задом, бо це найпривабливіший для чоловічого погляду аспект жіночого тіла, з погляду, бодай, голлівудських операторів. Та? А що нам пропонує ця картинка? Вона нам пропонує ідентифікацію з силою, з впевненістю, з сексуальністю, з володінням і з тим, що ти можеш контролювати, бодай жінку, якщо не всю ситуацію на цій планеті. Та? Тобто цього ніхто з нас ніколи мати не може, але це, як в казках і в міфах, може запропонувати вам зображення, з яким ви можете ідентифікуватись. Щойно ми створили значення, ми привласнюємо це значення собі. Ми з ним ідентифікуємось, це встановлює наші стосунки тоді з іншими людьми або з групами людей. І таким чином ми вже, те, що кажуть певні дослідники, попадаємо в ситуацію групінг, групових ідентифікацій. Подібно до того, як реклама створює диференціацію між своїм товаром та подібними продуктами, образи створюють соціальну диференціацію між групами людей. Чому так потрібно? Тому що ви робите 150 мільйонів видів зубних паст або багато дуже різних машин. Для кожного з цих об'єктів треба придумати ідентичність. Ця ідентичність конструюється через образи. І емоції досить сильні, пов'язані з тими образами. І розрізнення – це діє як соціальна функція. Вона ділить людей на групи, тому що хтось може собі дозволити Теслу, як успішні підприємці, а хтось не може собі дозволити нічого, як там пенсіонер. Так? І ми маємо ситуацію, що комунікація того, хто має Теслу, вона відбувається візуально по-різному. І, відповідно, картинка з Теслою не діє на пенсіонера, і вона взагалі для нього не призначена. Тобто, я говорю про те, що образи, вони підсилюють і створюють наново диференціацію між людьми, розрізнення між людьми. Картинки заохочують нас узгоджуватися з іншими і відрізнятися від інших, залежно від того, що ми купуємо і в що ми віримо. Картинки просять нас думати про наш соціальний світ, наше відношення до світу та до інших з точки зору споживання товарів. Та? Тобто дуже часто реклама ідентифікує нас з об'єктом, та? Або ми фетишизуємо світ, людей, а не через те, хто робить це, які стосунки між людьми, чому світ такий, який він є. Нам картинка має силу створити товарну ідентифікацію, як от в цій рекламі Моршинської, де буквально написано «Твоє тіло дорівнює твоє майбутнє». Це досить суперечлива ідеологічна конструкція, але вона пропонує вам чудовий зв'язок між худою, успішною танцюристкою, здоровою і питтям води. Тобто зв'язок тут не очевидний. Отож, якщо підсумувати, то треба пам'ятати, що зображення завжди має два рівні – денотатний і конотатний, тобто те, що буквально ви бачите, і те, що можна домислити. І це, що ви домислюєте, воно реферує до складніших систем. Їх можна називати ідеологіями, міфологіями, їх можна називати референтними системами, залежить від перспективи дослідника, але зазвичай всі ці системи, вони просто пояснюють, яким є світ. Тобто референтною системою може бути дарвінізм, а може бути християнство. І вони по-різному пояснюють світ, але це в обидвох випадках референтні системи, які натуралізують світ. Вони нам кажуть, як ми маємо жити з іншими і з тим світом. Розуміння тих конотатів, тих ідеологічних систем, вони дуже залежать від контексту і від культури, тому вони є історичними і вони можуть розкодовуватися. Нас зображення, яке оперує, а зазвичай будь-яке зображення оперує ідеологією, оскільки ми не є поза ідеологією, будь-яка людина є включена в ідеологічні системи, відповідно, зображення створює нас своїм ідеологічним апаратом. Ми постійно створюємося і перетворюємося. Картинки підкреслюють і створюють розрізнення між людьми. Це теж дуже треба пам'ятати. Картинки, вони про нерівність, про диференціацію, про розрізнення. Завдання глядача, критичного глядача, це зрозуміти форму і пізнати смисл зображень, себто відчитати ідеологію. Тому треба пам'ятати завжди, зображення – це важливий простір, за допомогою якого виробляються ідеології як системи поширених переконань.